Забойство – тяжкий смиротний грех. Забойство святара – надзвичайна подія у житті любой країни. Особливо, коли забойство гэтае було здійснено не ворожим жаўнерам падчас війни, а руками своїх же громадянов. Але што може штурхнуть звичайних містечов на такое злочинство? Лёс і трагічна смерть Сафата Кунцевича – це яскравий приклад того, до чого може привести релігійний фанатизм в країні пагранічча. Бо в нашій країні на протягу стагоддів складывалася адметная система рэлігійных адносінаў, ідэя якой, прынцыпам якой была вераціпімасць. І вось уніяцтва, трэба гэта дакладна сказаць, было праявай контррэфармацыі, было спробай зрабіць уніфікацыю ў краіне, было спробай нібыта направіць сітуацыю, нібыта краіну аб'яднаць. Але гэта прывяло яшчэ да эскалацыі напруженості, да ще більшої несправедливості. Насуперек многим сподіванням, церковна унія, підписана у 1596 році у Берості, не вирішила конфесійні проблеми Великого князства Литовського. Наадворот, вона тільки ускладнила їх. Фактично православні вірники так і залишилися православними, але офіційно православну церкву замінила греко-католіцька, яка підтримувалася на державному узровні. А головним у державі в той час був щирий католік Жигмунд Ваза. Православні жихари князства наповніцю відчули на собі гэтыя перемени. Местечов активно упрошували або просто примушали прийняти нову веру. Православные церкви передавалися уніяцьким святарам. Натурально, у таких умовах треба було чекати 10 громадського вибуху. І здарився йон у Вітебську. Єзафат Кунцевич походив з збяднелої шляхетської сім'ї і з дитинства бачив для себе шлях святара. Вихований у православ'ї, йон неузабаві після Берастейського собору становиться гарячим прихильником нової конфесії. У 1604 році Єзафат Кунцевич приймає монаство, а ще через 5 років становиться святаром. Айца Єзафата Кунцевича визначала яскрава полум'яність у спречках з прихильниками православ'я. Душахват. Так називали святара за очі, бо своїм красомовством і упевненістю він переконав множство віленських вірників прийняти унію. Щирая праця айца Кунцевича на користь базиліянського ордена, де протекція самого Іпатія Патея, а так само близьке знайомство з Язепом Руцьким, будучим віленським митрополітом, допомагає йому у 1617 році стати вітебським біскупом, а не в забаве и полоцким архибискупом. Померковность и терпимость этой якости не были властивы Єзафату Кунцевичу. На подуладных ягоной церковной воле землях зачинялись православные церкви, заборонялись набоженствы и зневоливались святары. Нават браты-католики выказывали свою незадоволенность такими деяниями архиепископа. Гэтая гісторія мела сумны вынік. 12 лістапада 1623 года натоўп віцебскіх месцячаў напаў на дом Єзафата Кунцевіча. Святар выйшаў да людзей, але нічога нават не паспеў сказаць. Бердышам яму рассеклі галаву, а потым ужо мёртвага, распрануўшы, білі нагамі і цягалі па двары. Пасля ж тело архібіскупа забойцы утапілі ў Двіне. За гэтае злачынства 19 месцячаў рашэннем суда былі пакараныя смерцю. А Вітебск загадом короля великого князя Жигмунда Вази был позбавлен магдебурского права, ратуша разбурана, а с церквов были знятые звоны.
У Полоцьку одразу після смерті Кунцевича почав складуватися ягоний культ. Архібіскупа почали лічити заступником держави. А у 19 столітті папом Пієм IX Єзефат Кунцевич був обвещений святим. І тепер він пам'ятається білоруською греко-католицькою церквою, з'являється святим опікуном її Вітебської діецезії. Після Другої сусвітньої війни його мощі, які дотуль заховувалися в Вені, були перевезені у Рим і тепер спочивають у головному соборі католіків всього світу у базиліці святого Петра у алтарі Василя Великого. Такий непростий льос Єзефата Кунцевича, святара, що не шкодував ні себе, ні інших діля поширення нової віри. Чоловіка, що став ахвярою власних діянню. А ще в 14 столітті мудрий великий господар Гедемін сказав, сформулював принцип релігійної толерантності, який обов'язував нашій країні декілька століть. Він сказав так: нехай кожен шанує Бога по-своєму, а Бог у нас один. І ось спроби цей принцип поламати мали на меті ніби хорошу з'яву, мали на меті ніби об'єднати країну, а на самій справі ще більше її роз'єднали.